12 квітня 1908 року у будинок намісництва на Гетьманських Валах у Львові зайшов студент Мирослав Січинський. Пролунали 4 постріли. Намісник Галичини граф Анджей Потоцький помер. Стосунки між поляками та українцями набувають гранично гострих форм. На цьому тлі будь-яка конструктивна діяльність здається неможливою. Тим не менше, митрополит Шептицький знаходить сили для створення українських фінансових установ. Оскільки УГКЦ не мала жодної державної підтримки, духовенство мусило заробляти гроші самостійно. Цьому мистецтву навчали й парафіян. Під патронатом Шептицького було створено ремісничо-промислове товариство «Зоря». Там галицькі юнаки студіювали комерцію. Меценат Шептицький закладає фінансові підвалини української мистецької школи. У своєму пастирському посланні митрополит Шептицький засуджує антиукраїнські дії польської влади. Банки, створені владикою Андрієм, маніпулюють десятками мільйонів австрійських крон. В межах Української греко-католицької церкви владика Андрей створив тіньовий кабмін, який вирішував нагальні господарські потреби галичан. Міністром фінансів в уряді Шептицького був отець Тит Войнаровський, якому митрополит доручив управління як справами церкви, так і власними фінансами. Більшість грошей витрачали на створення шкіл, лікарень, санаторіїв та музеїв. Скрізь, де був присутній інтерес УГКЦ, архіпастир мав довірених осіб. Серед них було чимало священників та адвокатів. На початку 20-го століття в Карпатах, мов гриби після дощу, ростуть нафтові вишки. Десятки свердловин належать митрополиту Шептицькому. Фірма «Галіція», який в оренду передав свої землі владика Андрей, змушена платити робітникам високу платню та страхувати їхнє життя. Такою була воля архіпастиря. У своїх бізнесових справах він вимагав суворого контролю за фінансами. Християнин, а тим більше священник, мусить домагатися якнайстислішого контролю. Вважати контроль за брак довір'я, а навіть за особисту образу, є знаком такої примітивності у справах фінансових та економічних, що мусить бути підозріння, що тим самим прикриваєте нелад і невміння провадити справи. З послання митрополита про милосердя. У 1908 році владика Андрей увійшов до складу комітету засновників першого українського іпотечного банку. Крім митрополита, одним з найбільших його акціонерів стало товариство взаємного кредиту «Дністер». Завдяки Шептицькому ця фінансова установа здобула визнання у світі. Її цінні папери приймали усі банки Європи. Відома його діяльність у підтримці, благословенні, в різній формі допомозі, наприклад, для організації банків, як «Українська щадниця», «Сільський господар». Підприємці Галичини часто звертались до Шептицького по допомогу. Владика Андрей завжди сприяв талановитим проектам. Творці першої української фабрики солодощів «Фортуна» через брак коштів на розвиток виробництва звернулись до митрополита. Шептицький допомогти погодився і став співвласником «Фортуни Нової». Він хотів, щоб ріс український промисел і українська мануфактура. Оксана Гайова – дослідник життя та діяльності митрополита Андрія Шептицького. Автор кількох документальних фільмів. Працює у Державному архіві у Львові. У Львові в 30-х роках були досить двоє подружжя, яке захотіло зробити шоколадну фабрику. Митрополит дуже розбирався в людях, і то щось таке, як наше світоч тепер. І побачивши, що це талановиті люди, не мають коштів, він вклав гроші, свої кошти у розвиток, тобто підстав дає, у розвиток цієї шоколадної фабрики. Після того, як вони стали на ноги, він їм подарував її. Під нове фабричне приміщення владика Андрей віддав власну нерухомість. Згодом до справи приєднався ігумен Клементій Шептицький. Завдяки сприянню отця Войнаровського, «Фортуна Нова» мала підтримку від земельного банку, іпотечного і спілки «Народна торгівля». У 35-му фабрика експортувала солодощі до європейських держав і навіть до США. Тут і в інших питаннях, при всій моїй великій пошані, пієтеті до митрополита Андрея Шептицького, я все ж таки мушу сказати, що його найбільшою заслугою
було не те, що він найкраще вмів робити всі справи. Його найбільшою заслугою було те, що він вмів підбирати для кожної справи людей, які краще це робили за нього. Економічна модель Шептицького була унікальна. Це було щось на кшталт капіталізму з людським обличчям або ж християнський соціалізм з визнанням приватної власності. Селяни Галичини у міжвоєнний період бідували чорно. Цей стан речей у своїх творах яскраво ілюстрував Василь Стефаник. Порятунок для галицького села Андрей Шептицький бачив у кооперації. Греко-католицьких священників він закликав пропагувати та практично реалізувати цю ідею. Лучіться разом. Заводіть по ваших селах крамниці християнські, громадські комори і всякі інші пожиточні установи. Звертався Андрій Шептицький до греко-католицьких священників. Шептицькому пасує епітет «Зелений митрополит». У своїх лісових володіннях він створив екологічний осередок «Охорона природи». Майже 30 тисяч гектарів було поділено на три господарські округи. Наради провідних фахівців господарства часто відвідував сам Шептицький. Його улюбленим заняттям були об'їзди лісових територій на кінній бричці. Знову ж таки, він дбав про збереження природного довкілля, закуповував території, наприклад, коло Горганів є гора Яйце, де він з унікальною флорою і фауною, він на свої кошти закупив цю територію, пізніше побачивши, які там унікальні взірці деревини і рослинного і тваринного світу, він дарує в 30-х роках цю посілість науковому товариству імені Шевченка. Шептицького знали в ділових колах не лише Австро-Угорщини, але й Англії, Німеччини, Італії, Швейцарії, Голландії. Він був партнером багатьох європейських банків, будівельних і брокерських контор. В Німеччині Шептицький купував земельні ділянки та будував будинки на продаж. Прибутки від реалізації нерухомості надходили до Українського іпотечного банку. Це була колосальна діяльність. Принаймні, я суджу тільки по одному. Як вміло вкладалися певні, робилися певні інвестиції, вони робилися по цілому світу, в якісь там, знаєте, бельгійські копальні вугілля, чи італійський текстиль, чи в інші речі, і здобуті кошти витрачалися на те, щоб на всяких аукціонах скупляти ікони, архівні матеріали, інші речі, тобто предмети українського мистецтва, пам'ятки української культури. Андрій Шептицький був одним з найбільших меценатів свого часу. Він допомагав митцям, створював школи та лікарні. У Львові стараннями митрополита відкрито першу жіночу консультацію та народну лічницю. Під час Першої світової тут лікувалися січові стрільці. В її стінах доживав останні дні Іван Франко, долою якого Шептицький сильно переймався. У 30-му важко захворів Василь Стефаник. Один з найталановитіших митців України опинився за межею бідності. В листах до Шептицького він просить про допомогу. Владика Андрій жодного разу не відмовив письменник. Владика Андрій закладає основи національно-мистецької школи. Євреї допомагають Шептицькому придбати будинок під національний музей. Митрополит Шептицький закликає українців не вдаватись до насильницьких дій. Шептицький усіма можливими способами підтримував мистецтво. За його фінансової участі з Польщі до Львова переїхав талановитий український художник Олекса Новаківський. Цікаво, що в Канаді, у Вінніпезі, за сприяння Шептицького було засновано українську кіностудію. В Чикаго він створює мистецьке фотоательє. І це далеко не повний перелік ініціатив владики Андрея. В 1913 році малознаний художник Новаківський бере участь у виставці, яку влаштувало краківське товариство «Шецелю штук п'яніних». Митрополит Андрій Шептицький відвідав виставку. В Новаківському він побачив художника, здатного до масштабних рішень філософського та суспільно-патріотичного характеру. І митрополит його в 1913 році запрошує до Львова. А перед тим він купує ось цей будинок, в якому нині знаходиться музей Олекса Новаківського –
закуповує його і віддає його у розпорядження Національного музею для нужд українських художників. І сюди, в ту гарну майстерню з великим північним освітленням, великим вікном таким, він запрошує новатіжників. Був у нас на Галицькій Україні чоловік високого росту та ще вищого духа, що розумівся на мистецтві, пізнавався на талантах, вмів знайти дороги і засоби для підтримання сучасної і збереження колишньої народньої культури. Коли б не він, не одно припало би столітнім порохом. Не один талант пішов би на марне. На думці в нас митрополит Шептицький, якому історія української культури дасть прізвище українського Юлія II, писав у 1915 році відомий галицький критик Микола Голубець. Отже, він підтримує просвіту, він засновує музеї, він влаштовує школу для живописців, він підтримує бідних, організовує лікарні. Я думаю, що це належить до роботи церкви. Євген Сверстюк, політв'язень радянського режиму, поет-філософ, нині президент українського пен-клубу та головний редактор газети «Наша віра». Я думаю, що він робив те, що повинен робити справжній вірний і справжній глава церкви. Тільки що в нього це було потужно, і це відчувало ціле суспільство. Ну, комусь здавалося, що він хоче бути володарем, що він хоче мати авторитет. А насправді він робив те, що має робити монах, якому нічого не треба особисто. В ситуації, коли українці були затиснуті між не надто толерантними до них державами, розвивати національне мистецтво було справою майже непідйомною. Без меценатської діяльності Шептицького було б неймовірно важко сформувати якісну національну мистецьку школу краю. Крім того, він був один з ініціаторів заснування тут у майстерні Новаківського в 1923 році мистецької школи Олекса Новаківського. Були різні приватні академії у Львові, вольна так звана академія, але національно зорієнтованої школи, яка би формувала кадри готові відстоювати гідність свого народу, репрезентувати і продовжувати культурні традиції свого народу, це вже було новим завданням, яке стояло перед школою Новаківського. Без пересади можна сказати, що такий могутній малярський талант, як Новаківський, вихованок Краківської академії мистецтв, лише завдяки старанням митрополита служить нашій українській нації. Митрополит у найскрутніший час його матеріально піддержав, дав йому захист у своїй домівці. І Новаківський нині голосить своєю кистю славу українського мистецтва. Писав у 1926 році отець Юліан Зерович. Однією з найвагоміших меценатських акцій митрополита Андрея Шептицького було створення Українського національного музею, під який він придбав будинок та якому віддав величезну колекцію картин та ікон. До речі, з приміщенням для музею склалась цікава історія. Воно належало польському підприємцю, який не хотів продавати будинок українцям. Придбати нерухомість допомогли євреї. Між Шептицьким та єврейською громадою Львова були дуже теплі стосунки. Євреї поважали митрополита за те, що він досконало знав іврит та сповідував принципи толерантності до інших релігій. Музей в 13-му році подарований українському народові. Тим, хто жив тоді і во ім'я, як ним було сказано, прийдешніх поколінь. Себто мені, вам, нашим батькам, дідам, нашим дітям, внукам, правнукам. Цей музей є дарований з колосальними збірками. Як меценат мистецтва Шептицький демонстрував рідкісне поєднання рис, які роблять його постать феноменальною в історії української культури. З одного боку, це можновладець, який перебував на найвищих щаблях церковної та світської ієрархії, з іншого – людина, яка зусиллям власної думки прийшла до національної свідомості, а тому особливо ретельно дбала про гідність та інтереси свого поневоленого народу.
У 1929-30-х роках УВО ОУН провели в Галичині ряд диверсійних акцій. Польська поліція та військо під проводом боротьби з тероризмом влаштували так звану пацифікацію. Громили українські установи, робили наїзди на села, били та принижували людей. Від пацифікації постраждали особи, котрі не мали жодного відношення до ОУН. З цієї причини 30 жовтня 1930 року митрополит Андрей написав пастирське послання, у якому засуджував пацифікацію. Разом з тим, митрополит закликав українців не вдаватись до насильницьких дій. Польська влада забороняє молодіжну організацію «Пласт». Шептицький реагує миттєво. У своєму посланні владика Андрій закликає українців не вдаватись до насильницьких дій. Послання митрополита проти пацифікації дехто з дослідників схильний вважати засудженням дій УВО ОУН. Однак це поспішний висновок. Вся справа в тому, що під ту пору громадськість Галичини ще не знала, хто влаштовував диверсії. У пресі та на різних зібраннях ходили чутки, що за цим стоять комуністи, а також була думка, що теракт організовує польська поліція, якій потрібен був привід до масових репресій. У міжвоєнний період більшість західних українців входили до складу Польщі, решта жила в Румунії та Чехословаччині. Ставши об'єктом дискримінаційної політики, українці активізують боротьбу за права нації і часто вдаються до радикальних дій. В 1932 році митрополит Шептицький видав послання до української молоді, у якому схвально говорив про патріотизм, національну свідомість, готовність до пожертви, але разом з тим висловив думки, які багатьом здавались не на часі. Любов не може йти в парі з ненавистю, бо ненависть, чим більше звершена, тим більше з любови робить якийсь егоїзм. Можна своїх прав боронити і своїх прав доказати, але не шляхом ненависти до других людей. А майте ще й ту хибу, що свої гадки і свій спосіб бачення речей надто часто хочете накинути іншим, часом навіть засобами насильства і сліпого терору. До ОУН владика Андрей ставився критично, особливо до полковника Мельника, котрий був у конфронтації з Бандерою. Зараз маємо трошки викривлену історію Галичини, бо всю історію Галичини в 20-х років, 20-30-х років зводиться до діяльності одної ОУН. Я мала свої рецепти, як добитися хоча б автономізації, як добитися, скажімо, того, щоб це місцеве населення, воно займало, ну якщо не рівне з поляками, то принаймні гідне становище. У 30-му році польська влада почала масові антиукраїнські заходи. Поміж іншого, було заборонено молодіжну організацію «Пласт». Шептицький зреагував миттєво. Він тут же створює автентичну структуру під назвою «Обнова». Восени 30-го пацифікація набуває нечуваного розмаху. Арешти, обшуки, побиття священників. Шептицький гостро реагував на ці події. Антиукраїнські переслідування набули таких масштабів, що владика Андрей та єпископи УГКЦ у пастирському листі засудили незаконні дії уряду. Державна цензура конфіскувала послання. З глибоким сумом і жахом про будучність бачимо багато випадків, де, на превеликий жаль, безправно уживається фізичної сили на нищення культурного і господарського дорібку людей або знущання над безборонними і невинними людьми. Навіть священників в багатьох випадках бито перед народом. З пастирського послання митрополита Андрія Шептицького. Було вилучено кілька тисяч примірників послання Шептицького. Рукописні списки, тим не менше, ходили між людей. Українські газети активно передруковували звернення. Про пацифікацію стало відомо у Європі, тож польському урядові довелось припинити каральні акції проти українців. До речі, його реакцію на цю пацифікаційну акцію, його звернення безпосередньо до Римського престолу, воно трошки отверзило голови польської влади, і воно заставило польську дипломатію шукати всяких викрутасів. У 38-му польська влада починає нову атаку на українців. Поляки намагаються перехрестити на римо-католиків мешканців Волині, Холмщини та Підляща. Все це у брутальний спосіб, під загрозою вбивств і криміналу. Шептицький рішуче стає на захист свободи, віросповідання та православної церкви. В 1925 році Польща підписала з Ватиканом договір, який давав право церкві відкривати власні навчальні заклади без погодження з владою.
Шептицький тут же створює Богословську академію з амбітними планами перетворити її на католицький університет. Все це в умовах шаленого тиску на все українське. Сила його особистості направду робила чудеса. До теми Шептицького ми повернемось через тиждень. Знову ж таки, великий респект генеральному директору фірми «Епоха Антикваріат» Федору Зернецькому за надану можливість відзнятися в інтер'єрі співзвучному з темою. Любіть Україну, шануйте себе.